Виникла ідея. Об'єднати видатних осіб у групу. Подивитись, чи ми станемо чимось більшим. Щоб у разі потреби ми могли вести битви. На які не здатні інші. Часом ви відчуєте, як це втрачати, як програвати, знаючи, що правда за вами. Тікайте, чи б'їтеся, та долі не уникнеш. Евакуюйте місто. Садійте всі сили. І дайте йому щит. Не до сміху, коли всесвіт балансує на грані. Та це... змусило мене усміхатись. Хто ви в чорта такі?